Хорошо, вернемся вот к этой истории. Да? Когда, давайте подробно расскажем, честно, как бы сколько вы можете все рассказать. Вот когда к вам начали подкатывать люди, эти или какие-то другие, с предложениями, о которых вот говорил генпрокурор. Я вам розказую абсолютно чітко. Тоді ще в 16-му році ця ідея моя, навіть багато кому сподобалась, вони сказали, да, нормально, давай, ми тебе, прийде время, ми тебе підтримаємо. Але потім, коли я вже з ними розійшовся, і вони поміняли свої політичні вподобання і вирішили продатися оптом іншому лідеру перегонів, колективно, розумієте, то, ну як це кому? То тоді уже моя ідея їм не сподобалась категорично. І тільки вони почули. Я від них пересів мовча. 10 місяців я сидів окремо, там, де Самопоміч, де Свобода. І я з ними не мав жодних стосунків, але коли вони почули раптом, що я збираюсь висувати свою кандидатуру, то відразу до мене підійшло керівництво і почало там наїжджати. Та ти хто такий? Та тільки вздумайте, ми тебе пірвемо, та ми знаємо, що в тебе немає ні копійки, та де ти гроші візьмеш, тільки попробуй де-небудь взяти гроші і попробуй тільки висунутися. Коли я висунувся, фракції Народний фронт, правда? Да, коли я висунувся, вони тоді відразу, щоб заробити якісь бали, там, може, щоб умитися від мене, вирішили якби показательно мене виключити з лав Народного фронту, щоб, мовляв, умити руки, що вони за мене не відповідають. І аж тоді підійшло до цього виключення. І тут же почалися до мене ходаки, як до Леніна, знаєте, отак. Це коли було? От вспомніть. Ну, це коли я висувався, я не пам'ятаю вже точно, десь в перших числах, з Нового року. Угу. І відразу почали до мене ходити одні, другі, треті, причому, але спочатку дуже скромно так, і здалека, і так тонко. А може ти би зустрівся, може от я там людина з найближчого оточення, а потім той. Зрештою, коли я сказав, вибачайте, мені це не цікаво, я не хочу про це говорити, то тоді вони перейшли до погроз. Піднімали гроші, піднімали суми, доходили до мільйонів доларів, приходили мені, малювали там на бумажечках суми, які вони мені хочуть дати, але коли я відмовлявся і казав, що ні, то вони вже в кінці, коли вже залишалося декілька днів до 7 березня, то у них вже там почалася істерія, і вони тоді вже пустили в хід тяжолу атаку. Вони вже знайшли цього Костянчука, який через моїх друзів сказав, що хоче зі мною зустрітися. А ви знали до цього? Ніколи в світі. Але я його бачив не раз в телевізорі, розумієте? І він мене викликав таку симпатію, так виглядало, що така тверда людина, такий боєць, розумієте, фронтовик, як він себе подавав. Виглядало, що він такий щирий. Потім я чув, що він теж висував свою кандидатуру, йому відмовили, і я собі думаю, можливо, він хоче зі мною зустрітися, щоб мені допомогти. Мовляв, мене зарубали, я давай об'єднаємося. Тобто ви не думали, що вам будуть предложення поступати? Абсолютно. Я радо погодився на зустріч. Ми зустрілися на Майдані. Це якраз була роковина розстрілу Небесної Сотні. Я підійшов на Майдан, ми там в кафе зустрілися. Я відразу почав йому говорити, як я його поважаю, який він толковий мужик, який я був би радий з ним працювати разом. А він ні. Я, мовляв, не за цим до тебе прийшов. І почав мене переконувати, щоб я зняв свою кандидатуру. Я тоді сказав, що ти вже не перший, таких було багато, і мене це не цікавить. І тоді він почав вже тиснути. Він йшов таким шляхом політика кнута і пряника. То він мене залякає, то запропонує гроші. Коли він побачив, що залякати мене неможливо, він почав погрожувати моїм друзям. Мовляв, якщо ти за себе не боїшся, то злякай за своїх друзів. Ми ж пірвемо їх. І він весь час говорив від імені МВС. Можна було так зрозуміти, що його якби мало не МВС уповноважило конкретно. І він йде і каже, та ми того порвемо, ми там на тебе справу відкриємо, ми на твоїх друзів справу відкриємо. Якоби від імені Міністерства внутрішніх справ. Так. Постійно. Це ж навіть є на цих смс-ках, що вам зачитував Генеральний прокурор, але є ще саме головне, ви ж не знаєте. Я ж вчасно звернувся у відповідні органи. Так, я написав заяву Генеральному прокурору. Коли деньги почали предлагати, или коли угрожати ще? Ні. Я десь за 3 дня до цього я вже написав офіційну заяву.
я дав дозвіл на те, щоб ви прослухали мої телефони і моїх помічників, все, і це все зроблено було абсолютно законно. В мою хату, в мою квартиру встановили відповідні записуючі пристрої, дуже якісні, дуже хороші. Так що це відео, яке ви скоро побачите, це не буде якесь відео там, де з чемодана, знаєте, мелке такое. Це буде шикарне відео на такого рівня, як А що там на цьому відео? О, там будуть неймовірні речі. Там є все. Там є все. Ну, рахуйте, один раз ми в мене розмовляли десь більше, ніж півгодини. Потім другий раз він з моїм помічником ще більш відверто розмовляв. І це все записано. І це все записано. Вас чекає завтра, післязавтра неймовірно цікаве кіно. А я не знав, я думав, що вже все показали. Так якби, ну та ви що? Ну розказуйте. Вони ж готуються. Ви зрозумієте, цей дурачок, коли його взяли, він же не знав, що це все записано. І він думав щось вигадувати, ніби його там підставляють, ніби він такий добрий, що кожен, хто його попросить, він кожному відразу по 5 мільйонів зичить грошей. Ось, і мовляв, він мені ніби хотів позичити гроші, але я на це тільки сміюся. Тому що я знаю, що є це відео, і я послухаю, що він буде говорити після цього відео. Я думаю, що це такі, знаєте, як кажуть, такі непровержимі уліки, що він просто повинен буде зробити зізнання і чесно про це розказати. Смотрите,